Купив магнітик, допоміг лікарні надавати якісні медичні послуги. У Хмельницькому дали старт соціально важливому проєкту зі збору коштів на закупівлю хірургічного обладнання. Долучитися до справи може кожен, придбавши магнітики у мережі маркетів «Булка». Нам приємно, що саме «Булка Маркет» розпочала цей соціальний проєкт, і ми будемо збирати кошти для того, щоб закупити хірургічний інструментарій та електрохірургічне обладнання для нашого операційного блоку. Як ви знаєте, Хмельницька обласна дитяча лікарня не мала на належному рівні представлений хірургічний блок, де ми проводимо операції. На сьогодні ми розширяємо високоспеціалізовану хірургічну допомогу. Це урологічні, травматологічно-ортопедичні операції. Допомогти зібрати кошти зголосилася регіональна мережа «Булка Маркет». Вони і стали ініціаторами. Ця мережа є у Хмельницькому, Кам'янець-Подільському та Деражні. Долучитися до акції можна на касі, придбавши колекцію унікальних космічних помічників «Амон Ас». 100% від суми продажу буде перераховано до лікарні. Ми регіональна мережа, і нам не байдуже майбутнє нашого краю. Наразі ми бачимо проблему відсутності сучасного хірургічного обладнання в обласній дитячій лікарні. І ми, як соціально відповідальний бренд, взяли за справу допомогти. І кожен з нас може це зробити. Ми і наша команда розробили на основі героїв дитячої гри Among Us каску, де ці космічні герої допомагають дитячій лікарні. І насправді кожен може бути героєм. Лише за кілька хвилин після старту соціального проєкту хмельничани придбали десяток магнітиків. Також покупці можуть залишити супергероїв на скриньках для речей, аби кожна дитина могла взяти іграшку собі безкоштовно. Я закликаю вас приєднатися до акції, яку проводить «Булка Маркет» разом з Хмельницькою обласною дитячою лікарнею. При покупці такого от магнітика, який коштує 10 гривень, ми можемо долучитися до соціального проєкту і допомогти Хмельницькій обласній лікарні для закупівлі обладнання. Триватиме ініціатива у мережі маркетів «Булка» з 17 червня і до 31 серпня. Тому кожен може стати супергероєм.